Тиждень на метовому містечку. Ради ідеї, право висловити свою позицію та бажання жити в європейському суспільстві. Вони не боялися ані провокацій, ані холоду. Зібрали довкола себе тисячі мітингувальників. Про життя на Майдані. Мар'яна Мазур. Починалося все з ініціативи кількох людей. Спочатку тут було до трьох десятків осіб. Останню ніч на чергуванні залишилось кілька сотень. Мітингувальники кажуть, що все-таки досягли бажаного. Довели, що зневірилися не всі. Люди побачили, що боротись потрібно, що боротись можна, що не всі зневірені і що треба виходити на вулиці. Особливих труднощів не виникало. Була група охорони, достатньо харчів, дров та теплого одягу. Потреба була хіба що в людях, щоб легше утриматись від різних провокацій. Дуже багато є людей, які просто хочуть відчувати себе корисними. Вони бачать якийсь автобус, зразу підбігають, дають інформацію, що там якісь тітушки, не тітушки, якісь східні номери. Ми змушені були реагувати на всі такі сигнали. Деякі ми сигнали пропрацьовували взаємодію з правоохоронними органами, на деякі реагували самі, більшість з них не підтвердилось. Мітингувальники кажуть, що наразі почуваються дуже виснаженими, рятувало розуміння та підтримка близьких людей. Особисто я десь, якщо порахувати всі години, десь 20 годин може був вдома за 8 цих днів. Містечко заради містечка не таким, кажуть організатори, було завдання. Свою функцію активісти виконали, зорганізували людей, тому тепер івано-франківці переходять до наступного етапу боротьби. Сьогодні наметове містечко в Івано-Франківську завершує свою роботу, але за словами мітингувальників, найбільш активні додому не підуть, вони збираються до столиці. Попри це, мітинги на Вічевому майдані триватимуть, оскільки на вулиці похолодання, то МНСники поруч зі сценою облаштували пункт обігріву.